800 медичних працівників району минулого тижня відзначили своє професійне свято. Напередодні їхню непросту працю вшановували керівництво медичної галузі району, представники громадськості, керівники районної влади. Ви зберігаєте людям здоров'я, відновлюєте їх здоров'я. Це надзвичайно важлива місія. Дуже, я не уявляю, якщо чесно, яку психологічне навантаження ви несете, коли людину піднімаєте з лікарняного ліжка. Тому в цей день, безумовно, я хочу побажати вам, перш за все, здоров'я вам. Це дуже важливо, щоб ви могли і мали можливість відновлювати для інших оцю красу життя. Будьте здорові, будьте щасливі. У нас сьогодні, як у районної влади, є надзвичайно багато амбітних планів. Сьогодні вже дякувати допомозі народного депутата, ми змогли відкрити ще одне у вас відділення, да, стерилізаційне. Сьогодні у нас у планах вже закладено допомога державою порядка 5 мільйонів гривень. І крім того, так само ви чули, Олександр Володимирович збирається долучитись до цього проєкту. Ми нарешті зрушимо той 20-річний довгобуд. Для цього потрібні руки, для цього потрібні ваше серце. Тому з святом вас, здоров'я вам, удачі і до наступних перемог. Дозвольте мені звернутися до вас в переддень вашого професійного свята з найщирішими словами подяки за вашу благородну працю. Адже не секрет, що для людини, яка живе, працює, народжує, творить, виховує, найголовніше – це здоров'я. І ви, шановні медичні працівники, своїм працею, своїм професіоналізмом даруєте людям здоров'я, віру і надію. Саме ви, саме ваша професія є найдорожчою в нашій країні і в нашому районі. Саме у вас закладені ці риси характеру добра, щирості, порядності і людяності. Я щиро вам бажаю, щоб вам столицею повернулося це добро, яке ви даруєте нашим людям. Свято у вас, здоров'я вам, щастя, добра, радості і усіх земних гаразів вам і вашій родині. Маю честь від імені громади нашого міста, від імені виконкому міської ради і депутатського корпусу міської ради привітати вас з професійним святом. Шановні, хто би що не говорив, але найдорожчий і найцінніший скарб людини – це здоров'я. І тому то люди з великою шаною, повагою відносяться до охоронців здоров'я, до медичних працівників. Адже починаючи з самого народження і до самого останнього подиху ви опікуєтесь нами, простими, пересічними людьми. Дякую вам за самовідому, невтомну наполегливу працю. Слова вітань та поваги до медиків висловили і представники громадської організації «За конкретні справи». Ви знаєте, що Олександр Володимирович завжди піклується про медицину. І черговим доказом цього є та подія, яка відбулася в минулу неділю. Це відкриття вашого стерилізаційного відділення, вашої пральні. Що там гріха таїти? Ми, кожен із нас, давно махнув рукою на ту будівлю і думав, ще рік-два, і вона взагалі розвалиться. Але ні. Є, прийшов Олександр Володимирович, пообіцяв і зробив. Пообіцяв і зробив. Крім того, що він депутат Верховної Ради, він ще очолює Хмельницьку обласну громадську організацію «За конкретні справи». Вдумайтесь в ці слова «За конкретні справи». І ці конкретні справи ось уже на протязі більше 3 років втілюються в життя. Керівники районної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги висловили вдячність своїм колегам за працю, побажали доброго і довгого здоров'я тим, хто стоїть на варті охорони найціннішого, що є в кожної людини. Ми за останній час прийшли до висновку, що ті реформи, які проводяться в державі, вони, якщо вони підуть на користь людям, вони будуть потрібні і будуть зроблені. Ми одні з перших з Миколою Івановичем зробили таку реорганізацію нашої галузі охорони здоров'я під дією наказів Міністерства охорони здоров'я. І ми працюємо зараз спільно
разом з районною лікарнею. Всі роботи, які ми проводимо, і в лікувальній роботі, і в організаційній роботі, ми проводимо разом спільно з адміністрацією районної лікарні. Тому сьогодні, перед день нашого свята, я хочу привітати вас всіх. Ви знаєте, що говорите за майбутнє, давайте зупинимося ще на минулому. На нас дуже покладаються великі надії. Лікарня, яка буде збудована, це просто будинок. А в тому будинку повинен працювати колектив. І я рахую, що ми оці роки всі, і оцей рік, працювали над собою, щоб наш колектив був якомога грамотніший. І розумію, що нам, можливо, не вистачає апаратури, не вистачає такої потрібної, але я думаю, що в недалекому майбутньому вона в нас з'явиться. І тоді ми заявимо про себе як дуже серйозну лікарню. В всякому разі, хай не подумайте, що це мрія, я думаю, що ми йдемо до цього і ми це зробимо. Я в цей день хочу вас щиросердечно привітати з наступаючим святом, побажати вам всім, вашим родинам здоров'я, благополуччя і всіх гаразди. Того дня кращим медичним працівникам були вручені грамоти та цінні подарунки від обласного департаменту охорони здоров'я районної адміністрації районної та міської ради центральної районної лікарні.